Ми вітання всіх глядачів каналу Курбанова Лайв. І безпосередньо сьогодні поговоримо про Лиманський напрямок фронту, про все те, що там відбувається, яка ситуація станом на сьогодні, як росіяни намагаються знову піти в напрямку Лимана в наступ. І про це і не тільки нам детальніше розкаже боєць 49-го окремого стрілецького батальйону Ігор. Він же з нами на зв'язку, тому зараз з ним про все найголовніше поговоримо. Ігоре, вітаю тебе в нашій студії. Розкажи, будь ласка, в декількох словах. Ми в тебе в гостях були нещодавно, буквально 2 тижні тому, і були на позиціях, де стоїть Карпатська Січ. Бачили, що там зовсім неспокійно станом на сьогодні. Розкажи, наскільки змінилася ситуація, і що сьогодні на фронті напередодні цієї сакральної для росіян дати 24 лютого? Чи можливо бачите ви, що нарощується кількість сил зі сторони ворога? Отже, вітаю, Христину. Останні фрази трошки порвалися, не до кінця тебе почув, але суть зрозумів. Отже, друзі, глядачі, в принципі, від останнього нашого, вашого візиту, крада нічого не змінилося. Лиманський напрямок кожен день штурмують російські війська, намагаються його прорвати, але їм нічого не виходить. І вони от замість Лиману вони отримують, лінивого. Ось так що тут все під контролем. Напередодні там 24 лютого наразі ми не спостерігаємо якихось збільшень чи зменшень вторгнення по цьому напрямку. Тобто вони системно працюють, відправляють піхоту, ми її знищуємо, і так день за днем. Хто в основному стоїть на вашому напрямку? Якщо ми постійно говоримо, Бахмут — це Вагнер, зараз там трошки регулярної армії додалося, то Лиманський напрямок, які підрозділи проти вас там стоять, чи змінюються вони, і чи є так звані мобілізовані там на цьому напрямку, де ти знаходишся? Так, дуже багато нових мобілізованих їм закидають. Місцями бувають вагнерівці, регулярна армія, десант. Фактично на цьому напрямку є усі. Ось воюють вони різними методами. Тобто вагнерівці стараються заходити невеликими розвідгрупами, наносити шкоду нашим позиціям вночі. Мобілізованих вони просто відправляють на обій групами на броньованих машинах, тобто там їде чи мотолига, ось разом з 10 там чи 20 цих чмобіків їде, їх просто випалюють, на тому все закінчується. Вони не рахуються із втратами, вони не забирають своїх загиблих, і це абсолютно байдуже. Тобто людські яке життя для них дорівнює нулю. Це, в принципі, стандартна російська технологія, яка там була і в Першу, і в Другу світову війну, і нічого вони нового не вигадали, як просто закидати нас своїм м'ясом, тому що якоїсь людської, такої військової стратегії в них немає. Вони просто йдуть на пролом, вимотують нашу оборонну лінію. Ми мусимо витрачати на них багато снарядів, багато боєприпасів. Ось, але я думаю, що рано чи пізно буде знову переломний момент. Як свого часу осінню це сталося на нашому харківському напрямку. Ми просунулися, і думаю, що так само і буде на Лиманському напрямку. Просто потрібно витримати цю навалу і рухнутися вперед. Я коли спілкуюся з хлопцями, які стоять на Донбасі, часто говорять про те, що росіяни, ми розуміємо, що в них діє одна тактика цих невеликих штурмових груп піхотинських, якими вони йдуть вперед, це і на Бахмуті, це на Авдіївці, це і у вас на Лимані також в них відбувається за однією тією ж схемою. Просто я все частіше чую про те, що ці штурми стають все інтенсивнішими і частіше вони трапляються вночі. Якщо раніше таких нічних штурмів було не так багато, зараз я знаю, що росіяни вже в наглу сунуть 24/7, так би мовити. Скажи, скільки таких атак росіян ворога може бути впродовж одного дня, умовно кажучи, на одну позицію піхоти? От я буквально знаю, що ти недавно був на позиціях і можеш розказати, яка інтенсивність бою саме на цьому напрямку.
Так точно, вони зараз рухаються 24 на 7, тобто це може бути атака зранку, ввечері, вночі. Ось, на жаль, в них є тепловізори, в них є вже з'явилася техніка, рація, вони навчилися від нас краще воювати, тобто вони переймають наш досвід, щитують нашу методику роботи з дронами, тобто вони відправляють дрони, продивляються наші позиції, і ну сказати, що це там дуже все так легко, ну це буде неправда. Тобто реально ситуація непроста, але є якби наша там цілеспрямованість, мотивація не здаватися. Ну математично, якби може бути там від однієї до декілька атак на добу, наразі їм більше не виходить. Ну тобто немає таке, що вони там, мовно кажучи, там поїхала одна група, ми її відбили через годину, ще одна, ще одна, ще одна. Але ну просто блін, ну найбільше шкода, що кожна їхня атака це як мінімум поранені з нашої сторони, там контужені хлопці, тобто втрати йдуть, так і хлопці гинуть, стають небесними. Ну зрозуміло, що пропорційно це там дуже мало там відносно них, тобто мовно кажучи, там 1 до 10, 1 до 20, ну по-різному буває, але ж ну ми вони втрачають типу зброд, вони втрачають там зеків і різне реально непотріб, а ми втрачаємо реальних хлопців, бізнесменів, науковців, ну тобто дуже багато на фронті розумних, хороших людей, які сюди прийшли там суто вмотивовано воювати за Україну, за своїх дітей, тобто там багатодітні батьки, є багато тут чоловіків, яких там вдома чекає троє, четверо, п'ятеро дітей, і ось це дуже сумно. Якщо там, мовно кажучи, їх там ніхто не чекає, там чекають, щоб їм там подарили шубу чи кілограм пельмені, там он бачив сьогодні нова тема в Росії появилася, там пельмені видають, то та шуби забирають, видають пельменьки. Ось, ну то це в нас якби величезні духовні втрати, моральні втрати, тому що втрата годувальника, втрата батька в українській традиційній сім'ї це дуже важко і непросто. Ігор, ще скажи, будь ласка, ми з тобою коли говорили крайній раз, ти розповідав про те, що Лиман для них це точка, звідки вони хочуть закрити кільце на Бахмут. Поряд з тим ми розуміємо, що Лиман стратегічно надважливий, і коли йшла наша деокупаційна кампанія українська, Лиман якось так інформаційно він не був повністю так в центрі уваги, більше там про Херсон говорили, про цей напрямок, про Харківщину. Лиман чомусь не так важливо було, але по великому рахунку Лиман надважливий, тому що це велика залізнична розв'язка, яку ми знаємо, і поряд з тим для росіян, чому вони так рвуться, Лиман, наскільки я розумію, це вихід на міста Слов'янськ та Краматорськ для росіян, вони туди також рвуться саме через те місто. Розкажи, чому вони так часто кажуть, що ми хочемо повернутися в Лиман? Чому це так важливо для росіян? Ну, почнемо, що це для них жорсткий ляпас, тому що ми якби швиденько його деокупували, так? Тобто, просунувши світ Ізюму до Лиману, це хороші розв'язки і так далі. І для них ці втрати, якби вони не були морально до них готові, так? Тобто вони десь там думали, що так, можливо, буде війна, але вони ж розраховували, що вони будуть йти тільки вперед. А тут ми їх посунули на десятки кілометрів. Ось, і чисто морально ми їх цим зламали. На цьому напрямку вони ж кидали свою техніку, вони все, вони просто бігли. Ми їх там місцями доганяли. Так, типу, певні там моменти були з селами, зі штурмами, що було складніше, але в більшості для них це був такий постидний відступ. Ось, відповідно, там генерали на рівні Кремля би хотіли повернути своє, тому що вони вже якби вважають, що знаєте, ця територія їх, і неодноразово були заяви і перед Новим роком, і після Нового року, що потрібно вийти будь-якою ціною. Ну, ось, і вони це фактично і роблять, тобто вони будь-якою ціною йдуть вперед, втрачаючи техніку, втрачаючи живу силу, вони пруться, тут за різними там даними нашої розвідки, тут вже від 50 до 70 тисяч, якби, кількісно їх зібралося, ось, і вони дуже хочуть прорвати цей напрямок, але повторююся, що, думаю, нічого з цього не вийде, і цей просто вичекаємо, щоб нам прорватися. Я пам'ятаю твою цитату, що Карпатська Січ назад не відступає ніколи, вона завжди тримає лінію чітко.
якщо бути точним, Карпатська Січ відступає лише вперед. Ось. Ну, такий наш підхід, якщо навіть проаналізувати нашу роботу, починаючи там з квітня місяця, так? Тобто ми вперлися в Ізюм, і фактично, якщо по діпмапсу спостерігати, як рухалися військові дії, ви можете побачити, що от від Ізюму так ішло в дві сторони, так, російська окупація, вперлися вони в Карпатську Січ, і нічого не вийшло, ми не відступили від квітня місяця на жодне село, ось, а потім, коли почався контрнаступ, ми зараз вперлися знову там в певні села і не відступаємо назад, і думаю, що ми так і будемо продовжувати. Це буде хороша, славна наша традиція. На якій сьогодні реально відстані Лиман знаходиться від зони активних бойових дій? І от ти сказав про населені пункти, я там була, бачила, але розкажи для глядачів, що зараз відбувається в тих населених пунктах, біля яких на Лиманському фронті застигли бойові дії, так би мовити. Що там сьогодні, чи там ще є люди, і взагалі на що росіяни перетворюють ці села, ці невеличкі містечка? Ну, населені пункти, тобто по карті можна на діпмапсі побачити ці різні села. На жаль, вони також застигають, так? Тобто життя там застигнути. Буквально сьогодні там мав певні задачі, спілкувався з місцевими. Відсотків 10-20 люди позалишалися, вони чекають, коли ми просунемося вперед, коли появляться комунікації. Щоб просто глядачі зрозуміли, там хто там без світла десь, можливо, страждає, ще без чогось. Тобто от відкрити карту, побачити Лиман і все, що в сторону фронту, ці всі населені пункти без світла, без інтернету, без мобільного зв'язку уже місяцями. Тобто от спілкувався там з старшим чоловіком і дружиною, ось вони кажуть, ну нам як от в квітні світло тут перебили, так і по сьогоднішній день немає. О, ви якраз відкрили Deep Maps, це дуже добре. От ми от дивимося на Лиман і рухаємося вправо оці озера, і от там де це зелене, є різні села, так? Ось, і від квітня місяця вони не знають, що таке світло. Починаючи от з цих озер і туди глибше, там немає мобільного зв'язку. Тобто там нереально подзвонити кудись, їм потрібно десь ловити Starlink, ще там щось, газ і вода аналогічно. Тобто люди там виживають. Але я думаю, що такою ціною, ну, на жаль, здобувається перемога. Люди позитивно налаштовані до української армії, чекають, коли ми просунеться. Ну, і з надією, що, ну, ми підемо вперед, а за українською армією появляється цивілізація, появляється світло. Це вже реально не те, що метафора, а от таке в них життя. Типу, вони розуміють, що коли ми пройдемо їх, появиться світло, появиться життя, і вони дуже вболівають і надіються на нас. Що нам сьогодні найбільше потрібно для того, аби таки піти вперед там на Лиманському напрямку? Тому що от я скажу історію, яку я почула, коли була у вас на позиціях хлопців, ну не на позиціях, біля хлопців, які там у вас воюють, вони розповідали про те, що танки, які ми бачили, це не танки якісь, які ви отримали, так би мовити, по ленд-лізу звичайним, бо це був ленд-ліз трошки інший, практично все озброєння, це танки були здобуті в бою безпосередньо на Ізюмському напрямку. Розкажи про те, з чим зараз воюєте і чого найбільше треба для того, аби пішов цей прорив. Ну, на жаль, дійсно, до нас ще американський ленд-ліз не доїхав, тобто важкої техніки, ну, мається на увазі, в нашому батальйоні американського немає, тобто це все трофейні танки, різна техніка, її, ну, вона є, скажімо так, не будемо говорити скільки і якої, але вона є, і проблема в боєприпасах, та, тому що, мовно кажучи, є танк, так, там, чи один, чи два, чи три там. Але якщо, наприклад, ми ще до Нового року могли дозволяти собі танком там вистрілити і 20, і 30 пострілів на добу, то зараз це вже проблематично. Хоча наші там танкісти набагато вправніше навчилися стріляти прицільно, але чисто фізично боєприпасів все менше. Надіємося на оці всі поставки з Європи, які там вже от мають прийти з березня, можливо, щось і нам перепаде. Ось, а наразі, якби руський ленд-ліз спрацював дуже добре, багато озброєння вони
залишили, і воно їм повернулось бумерангом. Іша, в чому було питання? Бо щось я ні, якраз про це було запитання, про ваші трофейні. Тут інтернет пішов. Так, про ваші трофейні. Так, бо воно просто інтернет десь місцями перериває, я так щось чую, а щось догадуюся, про що ми говоримо. Так, а що потрібно? Ну, крім якби озброєння, ось, ну, зараз є велика потреба в дронах з нічним баченням, так, тому що ми в день, наприклад, ще якісно досить получається контролювати небо, тому що якби вже, ну, завдяки волонтерам, завдяки там своїм якимось заощадженням досить багато є дронів і можемо бачити, що відбувається, то з нічними камерами є проблема. Ось тому зараз там тривають різні збори, залучаємо, тому що це і по ціні вони в 3-4 рази дорожчі, ніж стандартні дрони. Ось це з такого вже менш якби масштабного, якщо в порівнянні з важкою технікою. Ось, і думаю, там буквально вже через декілька тижнів буде велика потреба в шинах болотяних, адже техніка, яка зараз на зимовій резині, почне грузнути, тому будемо перевзувати все максимально, і техніку ЗСУшну, і волонтерську, щоб швиденько можна було переміщатися, бо це, знаєш, вічна проблема. Воно все замерзло, що не встигли перезутись на зимову резину, воно все розтануло, не встигаємо перезутись на болотну. Тому завчасно це все готуємо, залучаємо. Ось з цим також може бути проблеми. І, ну, будемо звертатись, залучати, ось. А так, якби забезпечення в принципі є. Тобто я б не сказав, що чогось там реально по там по їжі, по одязі не вистачає. З тим Збройні Сили України справляються повністю. Я кажуть, всі одіті, всі нагодовані. Питання в зброї далекого радіусу дії, летального пораження і так далі. Тому що якби вона була в повній мірі, ми б цю війну вже набагато швидше виграли. А так як її нам дають якось так порційно, ну, не знаю, якби не хочеться там, можливо, звинувачувати там чи партнерів, чи наших, може, ну, то людей, які займаються цією ділянкою роботи, але це така зараз найбільша проблема, що ніби якби допомога йде міжнародна, тому що техніку ми десь бачимо на нашому напрямку, там різні бронетехніка, тобто вона є, ті самі хаймерси, тобто воно все є, ось, але от кількість, ну, бажає кращого. Ну, це вже якби така дискусія фахова, тому що вже також бачу там заяви певних британських експертів, які починають вже закидати нам, що так ви просто стріляйте більш влучніше. Ну, якби хотілося їх би сюди запрошувати і хай би пробували. Але таке. Думаю, що ми справимося. Будемо надіятися, що якнайшвидше західні партнери пришлють нам ту зброю в тій кількості, яка потрібна для того, аби на Лиманському і на інших напрямках піти якнайшвидше в контрнаступ, який був успішним і на Харківщині, і на Херсонщині. Наостанок, що Ігор, розкажи для цивільних, це питання, яке сьогодні, напевно, найчастіше звучить у інформаційному просторі, 24 лютого для цивільних. Ти сьогодні говорив про це в сторіс, тебе я чула, тому що трошки заспокоював, так би мовити, всіх, що не варто так сильно боятися, на думку людини, яка військова, і давно військова, з чого варто очікувати для людей цивільних саме? Ну, дивись, ну, для цивільних це як якби менше, як кажуть, триматися десь якихось інфраструктурних об'єктів, тому що я думаю, як мінімум будуть ракетні обстріли, кінжали, калібри і це все інша гадость в росіян є, і типу це буде, так, але це і може бути і сьогодні, і завтра. Ядерної зброї не бачу, якби того, що вони її застосують, тому що ми вже їм стільки причин зробили її застосувати. Ми там і Херсон повернули, Кримський міст, там вже була паніка, що ай-яй-яй, Кримський міст підірвали, хто ж це посміє його підірвати, зараз буде ядерна війна. Нема, розумієте, ну просто Путін і росіяни не такі гопніки, але гопніки з цикуни, вони там типу, от в мене є ножик, ша спирну, просто йому треба якби дати в табло і все, і той ножик забрати. Ось там сьогодні він там щось заявляв на своєму одному виступу, що вони там призупиняють, тобто вони, розумієте, вони настільки сцють,
що вони навіть от там є, умовно кажучи, якийсь там договір по співпраці, так, по ядерній з Америкою, mm-hmm. з іншими країнами не вникав, але наскільки він балансує, він каже, ми не виходимо, ні, ми не виходимо, типу, не розбомбіть наш пазар, пожалуйста, ми призупиняємо. Тобто він навіть сить вийти, сказати, що, війна то війна, не вийде з піднятою головою. Він цього не може зробити, тупо такий зцикливий гопник, який там щось там призупиняє по ядерній програмі, але навіть з якихось домовленостей не виходить. Тобто навіть ті самі росіяни тролять, кажуть, ну як так, Байден, Київ, тут вийшли, погуляли, що це таке? А нічого, погуляли, прекрасно, два президента походили по столиці України, все спокійно, все нормально. Ну, тобто це теж сигнал для цивільних. Тобто вже, ну дивіться, якщо старший поважний дядько, в якого життя вже якби от може десь і закінчитися, він приїжджає в Україну і не боїться, то все нормально. Зрозуміло, що потрібно бути обережним. Тобто для цивільних, якби однозначно рекомендую, таскайте з собою аптечки, турнікети, тому що чи це Ужгород, чи це Харків, рівень небезпеки однаковий. Ракеті байдуже. Ну недавно ми бачили прильоти по Хмельницькому і так далі. Тобто небезпека кругом одинаково, просто вже включайте критичне мислення. Ну зрозуміло, що поїхати в село до бабусі – це безпечніше, чим поїхати на залізничний вокзал випити кави, бо там хороша кав'ярня. Так, тобто бачу, що зараз тенденція по навчальних закладах будуть переходити на дистанційне на декілька днів. Ну, в принципі, це нормально. Тобто краще, якби десь просто акуратно вжити максимально всіх заходів безпеки, але розраховувати, що щось почнеться, Путін нападе, ще раз нападе, вже напав. Це вже, на жаль, вже всі самі страшні речі відбулися. Єдине, що так, вони можуть повторитися. Можуть піти з Білорусі? Можуть. Ну, ми готові. Можуть застосувати ядерну якусь зброю? Можуть. Ми також готові. Просто бути готовими тут до всього. Страху немає. Ігоре, дякую тобі за таку цікаву розмову, за те, що розказав, що відбувається в тебе, проаналізував все те, що відбувається сьогодні в інформаційному просторі. Дякую тобі за розмову, дякую всім нашим глядачам, які дивилися сьогоднішній наш ефір. Нагадаю, що ви були на каналі Курбанова Лайф, мене звати Христина Луцик, і підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій канал Христина Луцик. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги не тільки 24 лютого, а й усі дні, коли вона звучить, на жаль, по всіх містах нашої країни, тому будьте обережними і Слава Україні!